І штучні маса серця, і накладування жгута, і зупинка кровотечі, і мобілізація, вона потребує такої предметної роботи, тому що побачити і розказати це неможливо. Бачу, що у солдат є непоганий інтерес до цього. Ну, на щастя, є у кожному взводі десь процентів 10 людей, які досить активно приймають участь у проведенні цих мероприємств, навіть підказують, навіть говорять. Тобто вони вже відчутно, що мали відношення і десь ці питання озвучували, проходили. В принципі, я думаю, що 50% вони готові, а 50% ми обучимо і підтягнемо для того, щоб вони активно, холоднокровно робили те, що мається робити в даній ситуації.